У космосі тепер є збереж сміття «Ремув Дебріс. Корабель доставила ракета Falcon 9 Його основне завдання збирати космічний мотлог. Корабель розробляли одразу декілька компаній разом з європейським космічним агентством. Супутник «Ремув Дебріс важить 100 кілограмів. Він оснащений 30 сантиметровим гарпуном компанії «Ейрбас». Прилад може викидати сітку, за допомогою якої впольоване сміття згорятиме ще до потрапляння на землю. Після розгортання на міжнародній космічній станції Рему Дебріс проведе випробування з мікросупутниками, які виконуватимуть роль космічного мотлоху. Після завершення випробувань сміттєзбирач згорить в атмосфері Землі. Нині поблизу нашої планети літає майже 7 тисяч тонн сміття. Це здебільшого залишки штучних спутників, які припинили своє функціонування і з певних причин не були знищені. Багато є уламків ракет ці фрагменти можуть пошкодити і діючі космічні апарати майже 90% космічного сміття припадає на продукцію трьох держав Росії, США та Китаю.